Спочатку дітей вітав ансамбль класичної музики «Асамблея». Це не перший візит музикантів до школи, і юні слухачі зустрічають їх завжди із захопленням. Звучить відома симфонія Моцарта. Після цього дітям були роздані подарунки, які знадобляться йому повсякденні – шкільне начиння, одяг, взуття. Педагоги кажуть, що гостям діти завжди раді, і увазі теж. А вчителі раді – взаєморозумінню і доброчинності своїх добровільних партнерів у добрих справах. У закладі перебувають діти з наслідками поліоміеліту та ДСП, а їм, як нікому іншому, важливо мати хороших друзів і просто людей, завжди готових надати будь-яку допомогу. Таку допомогу вони й отримують від своїх доброчинців.